Всем привет! У «Четкого Пацы» вышел новый клип-пародия на песню «Фейс юморист». Давайте заценим. Четкий паца. Четкий паца. Красавчик. Банан. Надувной банан. А. Кристоф у меня высшая оценка. Моя отец армянинджа, но моя мать украинка. И моя жинка работа, моя донька дама. Это тоже персонаж, что был в Кавун в клипе. На набильш нема, сдувся після стрелки с бан. О, да. И гляди кавуни в ночных кошмарах згадую. Киев, двойной тариф, я обладаю владою. Навигатор отключив, грибу бабло лопатою. И елки-палки, мигалки, ну-ка пограем в догонялки. Серед ночи с гулянки п'яних тёлок ринь-ринь я везу. І повтор, що бенз дорогий, у мене тачка на газу. Но як хлопну дверью, то скупу пускаю я сльозу. А ти ближе? Ске ненавижу. Не кури в машині, ну-ка встав і вийшла. А можете зробити, будь ласка, музику тише? А поможіть достати сумки. Сорі, в мене грижа. Будь мой терніст, я таксист. Тричі платиш більше, якщо ти турист. Даже круче маршрутчик, я хазяїн цього міста. Коврики почистив, тільки разувайтесь бистро. Будь мой терніст, я таксист. Тричі платиш більше, якщо ти турист. Даже круче, чим маршрутчик, я хазяїн цього міста. Коврики почистив, тільки разувайтесь бистро. Хочеш виграти 70 тисяч доларів у турнірі «Гри престолів» із «Парімач»? Обирай дім на сайті, роби ставки на «Гру престолів» або на спорт та чекай підсумків тижня. «Парімач». Грають вони, перемагаєш ти. Посилання в описі. Ми друга поняли. В останній час таксистів розвілось багато шота. Но саме лучший сервіс тільки у Ашота. І випадку всіх нелегка робота. Писатися можна від смішного мого анекдота. Я не спав. Я таксую з прошлої ночі. Побути пасажиром хоч разочок я хочу. Куди ти прийш, баран? Козьол! Ой, немножко очень. Рабочий обочин. Ух, помилуй очі. Будь мой терніст, я таксист. Тричі платиш більше, якщо ти турист. Даже круче, чим маршрутчик, я хазяїн міста. Коврики почисти, тільки разувайтесь бистро. Будь мой терніст, я таксист. Тричі платиш більше, якщо ти турист. Даже круче, чим маршрутчик, я хазяїн цього міста. Коврики почистив, тільки разувайтесь бистро. Ого. Будь мой терміст, я таксист. Узнал по галстуку. Якщо ти турист, даже круче, чим маршрутчик, я хазяїн. Ну все, сейчас будут впрягаться. Тільки разувайтесь быстро. Так, ну-ка, давай. Бронежилет. Ого. Ну, естественно. Зажигалка. Ого. Пам'ятаєш мене? Невже не пам'ятаєш? Ну, він застрілив у арбуз. Як швидко. Ой, банан. Жовтий. Тихо. Банан! Так, це я. Насправді я не помер. Я інсценіював свою смерть, щоб більше ніколи не бачити тебе, Ашот. Так, ти все правильно почув. А як ти думав? Ти використовував мене для власної наживи. Капець. Принизливо катаючи на мені дівчонок. Ринь-ринь everyday. І заробляв на мені гроші. Послухай, ти правий. Я вів себе жахливо, не по-дружньому.
Але я давно все усвідомив, бананчик. Повір, я завжди думав про тебе, і навіть у найважчі хвилини життя... Фотка буде зараз з бананом. Завжди був поруч. Да. Красивий. Красивий. Я розумію, ти мене ніколи не пробачиш. Але знай, я вважав, вважаю і буду вважати тебе своїм кращим другом. Ти знаєш, жодна людина не здатна пробачити таке. Але ж я не людина, і тому я тебе пробачаю. Банан! А що? Бігіть друг другу. Яка прелесть. То есть ты хочешь сказать, что твой друг, надувной банан, которого застрелили, воскрес, надел человеческую одежду и в образе террориста решил тебе отомстить, но потом вы помирились? Ну да, все так и было. Я бы тебе фотку показал, но я там погано получился. Угу. Ну, давай, пока. Не вірить вона. А там буде чи сводка? Я ж кажу, погано получився. Ого, яка в тебе тачка, слухай, крута. Хочеш таку саму? Ну, не відмовився. Так можеш виграти її. Як? Проще простого. Треба підписатись на ось ці канали. Там скоро буде розіграш. Так що давай, слідкуй за анонсами. Ох, ти ж заінтригувала, чертовка. Не вздумай підписуватися, поняв? Беха моя. Господи, ну как они классно делают вообще. Это прям как будто мини-фильм посмотрел. Реально, блин, четкий пац. Это просто талантище. Даже слов нету. Это просто офигенно.